До добрих новин. Вже про це можна говорити, тому що от мені редактор повідомила, що в Генштабі про це вже говорять і підтвердили, що наші війська звільнили Куп'янську вузлову. Наскільки я розумію, для росіян це було стратегічно важливо, тому що це була така точка логістична для них поставок їхнього озброєння. Розкажіть нам перші новини звідти, що там? Так, дійсно, у нас ще 6% нашої області залишаються тимчасово окупованими. Ну, наразі після такого повідомлення вже трохи менше. Так, дійсно, у них було декілька принципових і досить важливих для них напрямків. Це Ізюм, Ізюмська висота, так звана, це, умовно кажучи, шлях, через які вони направляли свою військову техніку на територію Донецької та Луганської областей і там посилювали свою військову присутність. Ну і, звичайно, Куп'янська вузловий – це одна із найбільших логістичних залізничних розв'язок на території Харківської там області. І з перших, там, умовно кажучи, годин повномасштабної війни вона була там окупована, і ворог її досить так сильно обороняв і відповідно тримав. Ну і завдяки успішній військовій операції у нас так дійсно наші збройні сили її зараз відбили і повністю фактично контролюють. Так само, що кожен метр нашої відповідної території, він звільняється досить важко, тому що ворог не відступає, постійно намагається перегрупуватися, стягує свої резерви. І дійсно кожен такий там успіх – це дійсно фактично подвиг для наших військових. Я так розумію, що і ракетний удар по Куп'янську – це така помста росіян.